найсильніші вуличні баскетболісти нашої країни. І саме зараз у півфіналі зустрічаються Мурав'ї з Дніпропетровська. Вони є переможцем минулорічних змагань. Здобули шану і вболівальників по всій Україні. Чуєте, підбадьорюють їх перед стартом дуже непогано. Мурав'ї в червоній формі, їхні суперники. Збірна багатьох міст, скажімо так, України, але зібрала хлопців у Харкові, зараз вони живуть у Києві. Це герої майданчиків HOTC, також називається команда. Вони у чорних майках. І щойно, не зовсім дало, так атакували. Вони кошик, був фол, але Дмитро Кривенко хибить із лінії, рахунок поки що не відкрито. Нагадаю, регламент цього поєдинку 10 хвилин або до 11 здобутих очок однієї з команд. М'яч в ауті. І володіння буде зараз у героїв. Крім Кривенка, також у складі під 35-м Олександр Хилюк. Я думаю, ті, хто стежить за баскетболом, його пам'ятають. Ну, крім того, ще й переможець у змаганнях один на один. Це Юрій Тороп, у нього 5-й номер. Ну що ж, рахунок відкрито. І робляться герої кортів. Атака з дальньої дистанції, але не вдається Ярославу Підковському влучити у кошик. Дальня спроба. Підштовхов. Зараз Юрія Торопа. Дмитро Балаван. Фолкці не пробувний, ще набору командних немає. Саме тому володіння лишається у київської команди, і вони продовжують атаку. І от зараз ще один фол. І знову ж таки, Дима, прошу правила. Ну, кстати, интересная ситуация, да, Дмитрий Балабан, очень хороший друг Юрия Торопа, и они довольно-таки часто даже тренируются вместе, а сейчас играют друг против друга. Ну, на майданчику друзей немає, так? Да, что у нас здесь? Технический фол, да, похоже, Рухлюк не забивает. Скажу таки за розмови. Мимо! Олександр Рухлюк один реалізував. Володіння лишається його команди у героїв майданчику. Майданчиків. Ну, зараз вони всі на одному. І хочуть стати героями саме цього майданчику, зустрічаються з чинними чемпіонами, з Мурав'ями. Рахлюк способен забитися середньої дистанції, що і так вказує. Да, є у нього доволі неплохий поставлений бросок. Такий в динаміці зі середньої дистанції. Ну, це данина класичному баскетболу. Підбирання за дніпропетровцями. Балабан з дальньої. Два очки одним китком. Не зліть Балабана, так ми думаємо, тому технічні. Дуже спорно зіграв Дима Кривенко, підняв воздух суперника, однако є можливість атаки з дальньої дистанції. Суперника, і вони її використовують. І ще одна дальня спроба, це Олексій Севастьянов. Що тут? Нет, ще не пробивний, так, ще немає критичної кількості фолів. Ні, все-таки це пробивний фол. І Рахлюк в очередной раз на лінії штрафних бросков. Ну, а сейчас не забивает, что чуть раньше времени, по-моему, Дмитрий Кривенко вышел бороться за подбор. Арбитры это заметили, и мяч переходит к соперникам. Фактично без боротьбы. Севастьянов из-под кольца и забивает. Нарвался там на заслон Кривенко и не успел к своему сопернику. Рихлюк. Хороший закид 3 секунды. Рихлюк после передачи Торопа. Одразу дальні дніпропетровці кидаються на уздогін. Сьогодні раз вже ці дальні у них виходили. Тороп з дальньої дистанції забиває. Ну, для Києва, здається, так, для героя майданчику це перший дальній. Тайм-аут. Ні? Все ж таки беруть герої кортів. Тайм-аут і заміна у героя площадок. Давай,
они в первом полуфинале львовяне вышли. Зови Рокки. Рокки вышли в финал Украинской стритбольной лиги. Это Паруша чекає на своїх суперників. Ну що, будуть це чинні чемпіони, мурав'ї, чи все ж таки герої майданчиків, які сьогодні тут збирають поки що всі призи у чоловічих змаганнях, так? І Колокрус Лунданки виграли, і у змаганнях один на один. Да, дівчинок нам потрібно в цю команду додати, і тоді ще... Так, вони представляють Київ, дівчата, які виграли, але вони до героїв майданчику не мають відношення, вони героїні майданчику. Команда NRG. О, Юрій Тороп. Там, до речі, на першому майданчику там йде фінал у змаганнях до 18 років. Ну, у нас тут змагання справжніх чоловіків. Дмитро Балабан, і ще очко. А не забив з дальньої дистанції, пішов, поборолся за підбор і вже із-під кольця був більш удачен. Ну, от де, як не у стрітболі, так треба вміти все. І швець, і жнець має бути гравець, який виходить на майданчик. 8-7. Герої виходять вперед. Рахилюк з фолом вибивав м'яч. Так, навіть тут є комбінації, хоча це все дуже швидкотечно. Одно-два взаємодійства і одразу вже йде атака. І ще одна дальня спроба у Дніпропетровська, не точно, але підбирання лишається за ними. І ще фол. Фол при виконанні китка, він буде пробуватись. Дмитрий Балбан выходит на линию штрафных бросков. Нам нужна небольшая передышка для того, чтобы сконцентрироваться на этом броске. Каждый бросок очень важен. Ну что ж, есть все шансы, что у нас за 10 хвилин все не завершится. Ну да, еще пять минут игрового времени, однако команда очень много забивает. Девятый Кривенко с дальней дистанции не забивает. И что здесь с борьбой? Рахлюк нарушает правила, пытаясь там вырваться из-под спины Балабана. И что здесь? Бьется, не бьется? 4 фола, но, честно говоря, вот такие при борьбе за подбор фол нападения не пробиваются. Такие броски также и здесь, в стритболе. Балабан с дальней дистанции, не точно, и Севастьянов первый на подборе. Довольно-таки много днепропетровцы подбирают на чужом щите. И снова Рыхлюк проигрывает борьбу в трехсекундной зоне, по крайней мере, борьбу за место. А это уже должен быть пробивной фол. Балабан выходит на линию штрафных бросков. Так, счет 8-8. 8-8 счет. Абсолютно рівний. І також напевняємо, що ліба 10 минут ігрового времени, ліба до 11 очков. Уже Дніпропетровці вплотную приблизились к этому рубежу в 11 очков набраних. І Тороп теряє м'яч. Балабан не зміг одразу прорватися до 3-секундної зони. Знову виходять на периметр Дніпропетровці всім складом. Буде атака здалеку. Не забиває, і перший на підборі Рахлюк. Успів все-таки зберігати м'яч, не віддати руки сопернику. Нагадаю, що одного дальнього досить так зараз муравьям для того, щоб було у них 11 очок. Кривенко не забиває. Не забиває із вигідної ситуації, не було і нарушення правил у соперника. Севастьянов. Рахлюк помог там Дмитрию Кривенко. І так буквально вибросив з площадки м'яч вместе з Севастьяновым. Ну, опять же, в рамках правил все було. М'яч у грі. Часу на атаку майже не лишається. Важка спроба, не точно спроба з кошику. Ну що ж, 10-8. Героям майданчику тепер треба докласти максимум зусиль для того, щоб не поступитися. Тороп не забиває, Рахлюк здесь, борясь за подбор, вынуждає все-таки Балабана нарушить правила і... Александр Рахлюк выходит на линию штрафных бросков. Далеко не всегда удачно у него получались штрафные броски сегодня. По крайней мере, по-моему, из трех попыток всего лишь одна была результативной. Как будет на этот раз, посмотрим. По крайней мере, очень важен этот бросок. Рахлюк забивает 10-9. И сейчас важно защищаться. Защищаться без нарушений правил. У HOTC есть уже перелимит штрафных. И фол! И Севастьянов выйдет сейчас на линию штрафных бросков.
Ну що ж, це єдиний шанс для того, щоб стати обома ногами у фінал. Нет, не забивает. И Юрий Торов первый на подборе. Раклюк на позиции первого номера. Раклюк. Нет, все ж таки утримує, он не дает. А как будут решать герои площадок эту атаку? С дальней дистанции Дмитрий Кривенко не забивает. И теперь нужно защищаться. Раклюк против Севастьянова. Есть разница в росте. Но все-таки Балабан. Балабан идет под кольцо, не забивает. И Севастьянов вырывает победу для своей команды. И выводит команду в финал. Дострокова перемога Дніпропетровських Муравьев. Вони будуть відстояти свій чемпіонський титул у фіналі.